Добрий вечір, Ларисо, дружина підполковника Юлія Мамчура. Як ви себе почуваєте, в першу чергу, це головне питання, як просто по-людськи? Ну, надіюсь, що все буде добре. Чи знаєте ви якісь деталі про те, що вашого чоловіка, я не побоюся, легендарного Юлія Мамчура, ми це відео показуємо постійно про те, як обезброєні солдати йшли на окупантів, відпустять з полону фактично, і ви зможете далі вирішувати свою долю самостійно? Я можу тільки сказати, що його буквально півчаса назад підвезли під общежитие. Два авто в сопровождении двух автоматчиков. Он зашел в комнату, взял моющие принадлежности. Его с под автоматами вывели обратно в автобус, и он только успел сказать, что его вывозят с территории Крыма. Так, больше связи по-прежнему дальше с ним нет. Ну, будем надеяться, что через 2-3 часа связь появится. Його привели автоматники з опізнавальними знаками російської армії, вже я так розумію. Так, да, його привезли на автобусі, два автоматчика, і був з ним офіцер ще какой-то. От його під конвоєм пропустили в квартиру, буквально пару минут, він тільки взяв личні речі, і його вивели, посадили в автобус. Все, що він встиг сказати, що його вивозять з території Криму. Його доправили з території в Крим, чи він в Криму лишається? З території Криму його вивозять. Його вивезли з території Криму? Ще не вивезли, це він в Севастополі приїхав домой, взяв личні речі, і його назад посадили в автобус, і він встиг сказати, що його вивозять з території Криму. А в якому напрямку не встиг сказати? Тобто... Ну, на Київ, десь один напрямок. А, на Київ вивозять? Ну, да. А ви їдете? А ми всі тут ще поки. Ви там ще поки? Ще поки тут. А ви чекаємо. Ви плануєте їхати до Києва? Да, як же. Звичайно. Ну, ясно. А, тобто ви очікуєте, що ситуація розв'яжеться в найближчі години? Я погано чую. Ну, 2-3 години потрібно для перетину кордону Криму. І тоді, я думаю, ми дадуть його телефон, і він зможе зателефонувати. Ларисо, ви речі якось збирали? Скільки у вас тих речей? Тому що це все виглядає просто на, ну, на вигнання елементарне. Ну, особисті речі зібрали. Ніби все оставляємо тут. Знаєте, я вам бажаю, щоб ситуація розв'язалася позитивно. Як ви тільки будете в Києві, ми хотіли б бачити вас з вашим чоловіком в нашій студії, звісно. Тому що ви є для нас героями. Дякую. На 100%. Ми з вами. Дякую. Тримайтеся, будь ласка. Дякую. Дякуємо.